Бабай. Ясно, і не піде. Ой-ой-ой. Дивлюся в очі і посміхаюся позитивно. І все, і зі мною мало хто сперечається, в печері особливо. Варіантів там немає, як в бабая. Та й таке. Тернопіль мене вже не приваблює, як то раніше було. Що я був тернополянином і в якійсь мірі хотілося тут щось передати, показати, навчити, відволікти тих дітей більше в той туризм, щоб менше дурки всякої було. От, але зараз хочеться якогось такого спокою. Якраз там я собі знайшов такий варіант, що набагато приємніше, простіше, спокійніше. І, та й більше не просто відірений, так само, що постійно друзі, знайомі приїжджають. Постійно, кожні вихідні, фактично, серед тижня буває. Просто люди знають, що там є, дзвонять, домовляємося. Деколи я виїжджаю ще до міста, та й би рідко, але деколи в інший варіант. Ну, але для себе так якось шкода трохи того часу і грошей. Борис Гора, 50 років. Мандрівник. Наприкінці 90-х створив туристичний клуб «Кристал». Коли відчув, що виконав місію наставника, купив стару хату в селі за пів кілометра від печери Млинки. Водить туди екскурсії. Організовує сплави Дністром. Ще зі школи читав 4-го з 5-го класу книжки про індіанців. Мене воно цікавило, приваблювало. Ну, я намагався десь виходити в ліси, в посадку, довкола Тернополя, довкола озера. В Тернополі проходив певні такі розвідки, маршрути для себе. Ну і таким чином більше в природу намагався вже виїхати, жити там. І мене таке більше приваблювало чистота, та й би саме без людей, така вільність, простота, та й би. Ну вже пізніше, десь після 8-го класу, я знав, що є такий спортивний туризм в Тернополі. Записався туди, зайшов до тих старших людей і почав з ними більш так офіційно, мається на увазі, більш так організовано ходити в різні туристичні мандрівки, де відповідно були різні спортивні завдання, подолати певні перешкоди, маршрути. Ну і там вже більше вчився такого спортивного туризму. 7-8 клас я вже почав в Карпати ходити. Тобто перші там 6-7-8 класи, то я в основному з дому, зі школи втікав і шлявся десь по області, по лісах різних. Будучи в Карпатах, однозначно були серйозніші такі маршрути, сходження, різні історії такі ставалися з блуканням. Ну і відповідно десь після 8 класу я перший раз на Кавказ офіційно поїхав з людьми, з дорослими, такими вже професіоналами. І для мене ця мандрівка була дуже важливою. Ну і вже потім я навчання почав закидати ще більше. 9-10 клас я майже завалив. Після 9-10 вже 2-3 категорії були складні маршрути спортивні. Таким чином я вже повністю перейшов на той туризм і вирішив, що саме так буду собі і далі жити. Батьки були звичайними, простими робітниками. Були заклопотані елементарні соціальні свої питання, проблеми. Тобто квартиру кращу підняти, якісь там трохи якісь килими, меблі купити, дітей нагодувати, вдягнути. Я ще з братом був. І таким чином вони більше приймалися таким елементарним, злободенним, але принаймні не перечили, не заважали. Тобто розуміли, що воно не шкодить комусь чи мені ж. Ну і таким чином не заважали, що я міг це і далі собі продовжити в такому стилі собі жити. Був в радянській армії, так як я з Західної України, по-любому мене там бандерівцем вважали, в Німеччині я служив. Ось, і таким чином вже тамка, в якійсь мірі такий менталітет був проукраїнський, тільки за рахунок територіальності, та й би. От, особіст там був окремий в полку, то окремо ще і справи, і на батьки виходили були, тому що і там були в мене нюанси і з кавказцями, і з узбеками тими різними казахами. Тобто на тому ґрунті, та й би вже воно в якійсь мірі вкорінювалось. Після армії в якійсь мірі я спілкувався ще з радянського туризму, з іншими туристами, з бувшого того союзу також. Мені не подобались ці кацапи, і в якійсь мірі я сам себе там ще якось так виховував, що мені подобалось бути українцем. Світлана, з жінкою познайомився вже після армії. Саме вона тоді якраз і розказувала, що коли печера закривалася зимою, були сугроби перед входом. А я з поїзда приїхав, якось не домовилися з місцевими чортківськими своїми,
друзями, що вони пізніше свій щось перенесли прийти сюди. А я вночі приїхав, печера була закрита, то я собі перед ходом просто зарився там біля сугробу, та й би, щоб не задувало. А зранку вони якраз приходили до печери, і я почув якісь голоси, думаю, щоб на мене не стали часом. Та якби зірвався трохи там, став. І вони побачили, що щось таке з кучугури вискочило і трохи так би запам'яталося. Якщо весілля робили там чи в селах по тих шалашах різних змонтованих, чи міські робили в основному по тих кафе, барах десь замовляли зали, то я таке ніколи не робив, і це не моє, мені це не подобалось, і я навіть не обговорюю це питання. Ну, крім того, що це дуже дорого, так би. Таким чином ми просто запросили всі вхідні зали, де то взимку було, де відповідно і тепло, і певна кількість людей може розміститися. Суто друзів запросили, які однодумці з нами, та й би. І таким чином це елементарно, як просто вийшло так, що тут набагато це елементарно просто було організувати. Світлана сама з Чортківського спелеклубу «Кристал», якраз саме ця команда допомогла сюди, і генератори світло кинули були, і магнітофон, якісь відео, слайди дивилися, тоді ще такі кольорові фотографії з походів попередніх мандрів. Ось лавки, столи вони привезли, так само щортково допомогли в плані організації цього весілля. Ну і друзі, знайомі були не тільки з Тернополя, там і з Києва, зі Львова приїхали. Тобто це був чисто наш день для друзів, знайомих. В 96-му я перший раз організував з пластунами, з тризубівцями в Тернополі змагання в Тернополі по водному туризму. Так само спілка української молоді мені допомагала вже 96-й рік. І таким чином ми почали пробувати щось полюбе робити в туризмі, але з більш таким відкритим туризмом. Менше довідок, менше медичних, всякої такої бюрократичної. Тобто більш простіше дати можливість навіть спорядження давати, максимально все забезпечити, допомогти, щоб просто люди мали бажання попробувати це. Ну і вже з тими ентузіастами, які в цьому отримали задоволення і хотіли для себе і для інших це подати, ми з кожним роком розвивалися, піднімалися. І на 98-й рік була ідея створити свою команду якусь вже трошки, чи більше організованіше ці змагання проводити, ці, верніше, заняття проводити. Ну і будучи з Пластом тісно у співпраці для їхніх таборів, як по різних ділянках в милості їхніх туристичних таких напрямку туристичного, вони мені посприяли в домівці в Пласті приміщенням, надали можливість в актовому залі зробити скельний тренажер, так само дали кімнатки для утримання спорядження. Ну і в приміщенні, де можна проводити ці заняття. І з 98-го року створився такий при Пласті пластовий туристичний клуб «Кристал» імені Романа Шухевича. Ну і вже потім співпраця з різними молодіжними організаціями дала поштовх для того, що в наших командах, в наших мандрівках, на наших заходах дуже багато було амбітних молодих людей з таким проукраїнською позицією, проздоровою позицією. І вже в Тернополі тому і сформувався зараз сучасний такий туризм з більш оцим такими критеріями, які посподобались іншим людям, які далі намагаються вже в своїх інших командах похідних відповідно тримати саме на таких туризм саме в такому спектрі, та якби. І зараз це набагато вони вже продвинулися, усучаснилися, мені далеко до них навіть з цими сучасними спорядженнями, з тими всіма підходами, які є зараз в туризмі. Ну і в якійсь мірі для мене це як зняло тягар з пліч, що я не зобов'язаний вже в Тернополі цим займатися. Можу трошки для себе пожити. Я переїхав в село і вирішив трохи того шукати спокою і стабільності для себе особисто. Млинки, печера, в якійсь мірі заробіток, тобто раніше це хобі тільки було, а зараз, крім задоволення, в якійсь мірі хобі ще трошки лишилося, мінімально вже. По-любому, за рахунок цього я собі можу жити. Тобто на хлібі до хліба і трохи більше навіть. Я собі маю таке, що мене це влаштовує і не треба сильно відволікатися. Робота. Ну, я не вважаю її роботою, навіть все, що я роблю, мені це подобається просто. Спілкування з людьми, з друзями приїжджають в основному. І таким чином це все разом спонукало саме тут. Десь в когось в селі обікрали хату, ну і ті люди, одні з наших туристів, з моїх знайомих, питаються в сусідів, хто то міг зробити, то просто посилала на мене, тому що казала, то не християнин, то не віруючий. І таким чином, то він так би тільки міг обікрасти, навіть часто з такого плані. Зараз багато що машиною допомагав, багато що так, якщо зверталися, старався таким чином прикладом своїм намагався, та й би, що люди не мали би щось поганого говорити.
в плані будови так само вони бачили, в якому стані я ту хату взяв глиняну, яка протікала, прогнивша була. В такому, ну не то, що падала, але фактично в страшному, дуже страшному вигляді. Але потрошки своїми руками, фактично багато що, ну, бюджетно це все було зроблено, змінено. І зараз всі інші, ну дехто цінує принаймні те, що зроблено тутка. Ну і вони бачать, що це не то, що якийсь там чиновник, що краде з кабінетів, має якісь можливість і за великі гроші собі там щось набудує. Аж це видно, що своїми руками і працює, і щось робить. Останнім часом, десь 2-3 до 5 років, можливо, вже багато місцевих попало сюди в печеру. Я з них гроші не беру. Кажу, приходьте, якусь команду зберіть мінімально, проведу екскурсію, щоб вас жаба не досила, що от ми маємо доступ до печери, а більше ніхто сюди попасти не може. Ні, якщо хочете, можете попасти, я тут на місці живу і вам можу посприяти. Тим більше багато хто мені і допомагають в такому побутовому житті тут в селі, довкола сіли інших. От, і тому, можливо, хтось з цього якийсь висновок трошки робить інакше і вже не так думає, як то колись попередніше. Хоч я багатьом показую, як я живу, як я заробляю, як я на хаті можу це все організувати, що ви це живете тут під боком, точно так само можете працювати, заробляти, не виїжджати по Польщах, по заробітках. Багато моїх учнів з тих команд туристичних, що створили паралельно, так само організували цей туризм, фактично живучи тут в Україні, і іншим пропонують і роботу, і приємність, приносять задоволення людям, які приїжджають відпочивати. Тобто я нічого не приховую, можна приходити, дивитися, я відкритий. В цих печерах бухали страшно. Я старався так само і цю печеру, ці вхідні зали повиганяти цих алкоголіків звідси, щоб тут було чистенько, щоб до печери з повагою приїжджали і на тверезу голову дивилися ці природні краєвиди печерні. Ну і таким чином вкорінювалося оце, щоб такого не було, щоб нація була здоровіша в якійсь мірі. Ну, високі слова, але так воно є. Я хотів, коли мої діти почали, там, в 92-му році дочка народилась, в 95-му син, якраз я хотів, щоб мої діти виховувалися в цьому здоровому середовищі. І тому, бачачи оцей здоровий, підтримку здорового способу серед патріотичних організацій, я намагався і своїх дітей туди максимально втягувати, щоб вони в такому середовищі виховувалися. І так само в туризмі з того середовища патріотичного втягував людей в свої мандрівки для того, щоб воно, ну, таким чином розвивалося. Я стараюсь не матюкатись, я дуже стараюсь, але бувають нюанси. Тому і перехожу на той радянський, що теж, ну, не те, що заперечую, але проти того не має бути. Стараюсь українські матюки згадувати та йби і вивчати помаленьку. Я живу 2-3 місяці, а там досі чути. Треба зиму якось перезимувати, на весну я нічого не планую. Раніше була жінка, були діти, та якби онуки, і була ідея, та якби сімейно, разом і до віку, і таким чином там прогрес, розвиток, і ідей шалено багато було, для чого і що робити, та якби. А зараз просто шукаєш якісь варіанти, для чого, та якби, прикластися. Просто поламалася машинка пральна, тому я сюди приїхав. А так, то їхати для себе особисто тільки то. Не то.